Групове фото з медалями, фото у платі. Так зображена 10-річна синхроністка Анна Кірова на фотовиставці «Народжені сяяти». Дівчина 4 роки займається синхронним плаванням. Розповідає, як потрапила до комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна», в якій займається цим видом спорту. Спочатку я ходила на просте плавання, а потім, коли побачила, як це класно, як це красиво, я хотіла подіжки, як вони кидають, та рухи, як вони швидко рухаються, перевертаються, дихання задержують. На відкриття заходу прийшов Іван Долганюк. Про фотовиставку чоловік дізнався від друзів. Вони всі понравились. Вони усі сподобались, вони усі чудові, усі гарні. Виділити якусь навіть немає сенсу, усі дівчата молодці. Синхронне плавання – це вид спорту, в якому поєднуються елементи плавання, акробатики, гімнастики і танцю, говорить старша тренерка синхронного плавання у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Україна» Олена Шумілова. Говорить, на фотовиставці представлені понад 50 світлин з синхроністками. Цей проєкт приурочений абсолютній побіді наших дівчинок. Цей проєкт присвячений абсолютній перемозі наших дівчат на всеукраїнських змаганнях «Українська зірка», який відбувався наприкінці жовтня в нашому місті. Вони перемогли в усіх номінаціях – це групові виступи, соло та дуети. Головна ідея нашого проєкту – це показати дитячий спорт, дитячі перемоги, що, звичайно, чемпіони Європи, світу, Олімпійських ігор – це дуже важливо, але той шлях, який вони проходять – це довгий шлях. Досить трудомісткий. І ці дитячі перемоги, вони є також настільки важливими для них і для нас, як і чемпіони міжнародних змагань. Фотографувала синхроністка Анна В'юшина. Говорить, зйомки відбувалися у 3 етапи. Знімали вже пізніми вечорами, оскільки у дівчат щоденні тренування. І у нас були там 3 понеділка, коли вони могли декілька годин присвятити зйомкам. Дуже мобільна робота, вони дуже працювали, швидко вмикались, їм подобалось. Усе це було динамічно і плідно. За словами Анни В'юшиної, участь у фотовиставці «Народжені сяйти» взяли 24 людини. Виставка у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триватиме до 30 січня. Вхід вільний. Олександр Гресь, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.